і шанування усім, хто серед чималової кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі у прямому ефірі тема, і нині говоримо, як можемо запобігти соціальній смерті людей із маломобільних груп. Якщо говорити про великі міста, обласні центри, міста обласного значення, в таких населених пунктах зазвичай люди, які мають чи то ДЦП, чи то будь-які інші фізіологічні обмеження, фізичні обмеження в силу своїх життєвих обставин, вони ще можуть знайти можливість, аби себе реалізувати, себе прогодувати. А як живуть люди із особливими потребами, особливо ті, які мають якісь генетичні відхилення свого розвитку, або ж інші захворювання, наприклад, такі як аутизм, як хвороба Дауна, дитячий церебральний параліч, та й навіть люди, які пережили інсульт або інфаркт. Як вони живуть і чи можуть вони соціалізуватися в нашому суспільстві? Про це все сьогодні говоримо із нашими гостями. А також зачепимо питання, що може кожен із нас зробити, аби допомогти таким людям? Що варто зробити державі або ж владі на місцевому рівні? І яким чином міжнародні громадські організації можуть допомогти це все зробити, аби кожному і людині відносно здоровій, і родині з маленькою дитиною, а особливо родинам, в яких зростають або ж молоді люди, або ж діти такі особливі, можуть допомогти, як їм жити легше, простіше у нашому суспільстві. Отже, знайомтеся. Сьогоднішні наші гості – Олена Царенко, журналіст, соціальний менеджер Всеукраїнської громадської організації «Коаліція захисту прав інвалідів» та Наталія Куценко, директор благодійного фонду «Об'єднання світових культур». Доброго здоров'я, шановні гості, вам. Дякую. Насамперед, хочу, аби ви трішечки розповіли, де сьогодні ви були. Знаю, що неодноразово приїжджали в Хмельницький, а нинішній візит? Дякую, по-перше, за увагу до цієї важливої теми, яку ви приділяєте як суспільно важливий канал. І хочу сказати про акцію, яка сьогодні відбулася. «Радість – найкращі ліки» у Волочиському центрі надання адміністративних послуг. Завдяки фонду «Об'єднання світових культур», Всеукраїнській громадській організації «Коаліція захисту прав людей з інвалідністю» понад 200 осіб, дітей, діточок, які мають особливі потреби, отримали свято. Що ми зробили для них? Тобто, що взагалі може зробити кожен? Я звертаюся зараз до кожної мами, яка має особливу донечку, особливого сина, яка, можливо, вже втратила надію, опустила руки, тому що немає сил стукати у двері можновладців. Але надія є. Як у цьому центрі звернулися з листом до Київського фонду, вони відгукнулися. І сьогодні завдяки такій гарній ініціативі дітки отримали свята, отримали подарунки, майстер-клас, малювання. А головне – увагу. Увагу, яка так не вистачає таким людям, таким діткам. І хочу сказати, що ВГО «Коаліція» має великий спектр послуг, а зокрема, кожна мама має право, і ми навчаємо таких батьків, звернутися до ТЕР-центру, регіонального центру із заявою, де вказати, які потреби в неї є. Денний догляд, реабілітація, соціалізація, психолог. Щоб, коли вона вже заявляє про свої потреби, тоді вже зрозуміло, що потрібно на них реагувати. І якщо кожна мама звернеться, це 19 тисяч матерів по всій Україні, акцію, яку ми також проводили, і сьогоднішні матусі, які також були разом з нами, з цими діточками, отримали можливість побачити, що їх діти можуть так само малювати, так само бути відкритими, дружніми, такими, якими і є діти. Пані Наталія, зазвичай, пані Наталія, зазвичай люди, родини, в яких зростають такі особливі діти, вони намагаються не показувати їх суспільству. Ви навчаєте, окрім того, я так розумію, як правильно працювати, спілкуватися з такими дітьми в родині, ще й проводити своєрідний лікнеп юридичний, так? Точно. Скажіть, будь ласка, як часто люди справді не знають своїх прав? Як часто вони не знаходять тих,
хто би їм це на місцевому рівні розповів? Знаете, такие случаи достаточно часто, поэтому наш фонд объединения мировых культур на своем сайте открыл портал, где есть абсолютно все проблемы, связанные с детьми. И все возможные учреждения, которые могут им помочь в решении этих вопросов. Поэтому, зайдя на сайт uvcfoundation.com, очень многие могут ответить на текущие вопросы родителей, куда обратиться, куда пойти, какой реабилитационный центр может помочь, какая государственная структура может отозваться на проблемные вопросы таких семей. И касаемо того, что очень многие родители в нашем обществе стесняются детей, которые являются особенными. Я считаю, наше общество уже должно перешагнуть этот шаг, этот рубеж, когда кто-то будет осуждать, кто-то будет смотреть на таких детей, как на детей, которые отличаются от нормальных детей. Если мы идем в здоровое общество, в Европейский Союз, либо как-либо наша страна будет развиваться, если мы действительно люди 21-го столетия, мы должны понимать, что люди абсолютно все разные, и нужно их воспринимать такими, какие они есть, не делать их изгоями общества и принять всех больных детей, которые окружают нас, как абсолютно нормальных детей, проявлять к ним внимание, доброту и своего рода любовь. Я думаю, это наша задача фонда – открыть этих детей, показать, что они такие же, как и другие дети, они могут играться, они могут радоваться, они рисуют, они поют, они уникальны, они являются также гениями нашей страны. И поэтому этот рубеж, благодаря таким мероприятиям, мы хотим побороть. Скажите, будь ласка, чому саме Волочиськ? Чому не інше містечко? Як сталося, що ви спрямували свої зусилля, свою увагу саме на цей районний центр? Я хочу сказати, що це дуже правильне питання, яке ви поставили, тому що не тільки Волочиськ, це лише старт. Ми маємо можливість завдяки вашому каналу зазначити про старт проєктів, доброчинницьких проєктів, які розпочинаються, скажімо так, ну, із Волочиська, але в Києві також там було багато також, що зроблено. Але стартуємо в Волочиську, продовжуємо Хмельницькій міській дитячій лікарні. І також маємо надію, що всі лікарні, до яких ми звернемося із проханням провести акцію, щоб привернути увагу суспільства до особливих дітей, до батьків, які дійсно зараз ховаються у чотирьох стінах. Ви на початку програми дуже правильно сказали, що вони дійсно, вони живі, але вони не дієздатні, і вони, можливо, не відчувають ось тієї повноти життя, яку відчувають люди, які можуть вийти. В них немає проблем, що коляска не піднімається ні в транспорт, немає ні пантусів. Отже, що пропонує ВГО коаліція? Сьогодні Центр надання адміністративних послуг Волочиська дали свою згоду на те, щоб вступити у Всеукраїнське громадське об'єднання, яке є адвокатом, так би мовити, тобто представником їх законних прав. Їх неодноразово мали закривати. Але завдяки батькам, небайдужим людям, і от зараз ми під'єднуємо саме все. Закривати центр закривати надання центр адміністративних послуг, чи закривати центр надання соціальних? Центр соціальних послуг, саме як тобто таковий. Тобто це дуже різні речі. Але вдалося його зберігти, і наразі вони звернулися із таким проханням, щоб допомогти їм і надалі відстоювати свої інтереси. Тобто на рівні Волочиська об'єднана територіальна громада, чи то, так я розумію, вони хотіли закрити. Фінансування на кого пішло? Зараз вони зараз фінансуються так. З обласного бюджету, з державного бюджету, чи звідки? З яких, громада з яких... Волочиська їх саме фінансує. Саме громада Волочиська так, фінансує. Так, тому що так. Багато центрів закрилися саме через те, що відбулася децентралізація, угу. І об'єднані тергромади не захотіли брати на себе такий тягар. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, чим ваші громадські організації відрізняються від тих, які працюють в цьому напрямку? Наскільки, на вашу думку, є декларативною, скажімо так, формальною робота громадських організацій, які в своїх статутах записують, що їхньою метою, метою їхнього створення, метою їхньої діяльності є саме допомога інвалідам, допомога людям з маломобільних груп і так далі.
Дякую, дуже гарне питання, тому що дійсно всі говорять, але справи будуть говорити за себе. Приміром, один із членів ВГО коаліції у Хмельницькому – це центр родини Антоніни Корчинської, який широко відомий своєю гарною такою діяльністю серед людей з особливими потребами. Що ми пропонуємо, що робимо? По-перше, завдяки ВГО коаліції просунути закон про опіку. По-друге, було звернення до президента із питання реформування інтернатної системи і взагалі психлікарень як таких, які є згідно конвенції ООН, установами, які є, ну, фактично тюрмами для людей. Тобто, що ми маємо зробити? І от зараз ми хочемо проанонсувати гарні акції. Перше, забери дитину з вулиці, пані Наталія розкаже. Тобто, справи самі мають казати за діяльність організації. Якщо ця організація, яка щось робить для людей, якщо ви дійсно бачите, що є зиск для не просто для людини, для родини, для невеличкого міста, тоді це зрозуміло. А якщо, ну, ми знаємо всі проєкт «Лікарня майбутнього», який був задекларований на найвищому рівні, і, на жаль, нічого не збудовано. Зараз наша мета – це об'єднати громадські організації. Я зараз звертаюся до тих громадських організацій маленьких, які щось роблять гарне, але самим їм важко у цьому світі, так би мовити, виживати, домагатися своїх потреб. Запрошуємо, ставайте членами ВГО коаліції. Ми навчаємо наш персонал, тобто спільно працюємо з Європейським Союзом, який проводить тренінги для, в першу чергу, психологів, соціальних працівників, для тих людей, які працюють з людьми з особливими потребами. А про діяння, про справи, дії добра, пані Наталія, розкажіть про ці акції, тому що завдяки вашому каналу, завдяки Поділля Центр, небайдужим журналістам, фахівцям, які допомогли донести до вас, поделяни, хмельничани, ось цю інформацію, які саме, можливо, для вашої родини буде це потрібно, для вашої організації. Так що звертайтеся, пишіть, ВГО коаліція, фонд об'єднання світових культур. У нас немає такого, щоб не відповідали на телефонні дзвінки, якось не допомагали. Чим зможемо, юридично, консультативно допоможемо. Пані Наталія. Задали действительно прекрасный вопрос, чем отличается наша социальная организация от других. Вы знаете, мы не должны отличаться чем-то, мы должны объединяться и создавать возможные проекты, программы, которые будут направлены всеукраинские, так как есть организации и маленькие, есть и большие. Мы не конкурируем, мы хотим все-таки показать нашему обществу, что благотворительность – это не просто помощь, это образ жизни наших людей должна стать, так как это всеобщепринято во всем мире, помогать другому. Наши организации стараются писать программы и проекты, которые будут первоначально осуществляться, так как наш фонд киевский в Киеве, а потом они будут идти по всей Украине. Всеукраинские проблемы – это не только проблемы столицы, это действительно проблемы каждого члена, каждого человека из нашей страны. Я считаю, что сейчас у нас очень интересный проект. Он был организован Федерацией самбо Украины, школой братьев Скрипаль. Это чемпионы мира по самбо, и совместно с благотворительным фондом мы решили открыть первую благотворительную школу, которая будет обучать детей абсолютно на безоплатной основе самбо. Это дети из малообеспеченных семей, это дети из семей АТО, переселенцев, детских домов. И этот проект мы планируем дальше развивать в спортивных направлениях и культурных направлениях, где будут открываться школы на безоплатной основе для детей, которыми сейчас, к сожалению, многие родители не имеют или возможности, или времени заниматься. Власне, аналогичные проекты работают в місті Хмельницькому, в Кам'янці-Подільському. Зокрема, в нашому будинку творчості дітей та юнацтва працює центр, де навчають дітей на безоплатній основі, дітей з ДЦП, дітей аутистів, танцювати бальні танці. Аналогічні проекти є для дітей учасників АТО, для дітей з малозабезпечених сімей, в інших куточках, в інших мікрорайонах, не лише в центрі міста Хмельницького. Чому? Чим відрізняється? Дуже багато людей, дуже багато родин, які мають особливих дітей, вони зазвичай об'єднуються в такі цехові, так би мовити, громадські організації і варяться в
в своїх проблемах, вирішують свої проблеми, намагаються теж писати гранти або пишуть їх, отримують фінансування. Чим ви інші і чим ви можете допомогти таким родинам, таким громадським організаціям? Чи маєте вже співпрацю? Вы знаете, в связи с тем, что этот проект сейчас запускается в Киеве, мы сейчас действительно ведем переговоры с организациями, которые уже работают в этих направлениях, где дети уже занимаются культурно. Наш фонд просто может усилить и раскрыть границы для большего количества детей. То есть это и большие помещения, и больше персонала, который будет делиться опытом к нам в наш проект. Готовы подключиться известные люди, известные мастера. К примеру, одно из направлений будет дизайн. Это где дети смогут получить профессию дизайна. На наши отклики откликаются известные дизайнеры, известные люди, которые готовы поделиться своим опытом, чтобы дети могли получить образование. То есть мы не просто даем возможность бесплатно детям заниматься, мы потом пытаемся собрать этих детей и проявить их дальше на чемпионатах, на международных фестивалях, на всевозможных конкурсах, дать возможность им даже те, кто откроют свои какие-то способности, будь то в рисовании, в пении, музыкальном, это и возможность дать детям музыкальные инструменты, возможность дать детям финансовую поддержку. То есть мы будем сейчас группироваться с такими организациями, которые уже работают в этих направлениях. Они будут помогать нам в поиске этих детей, которых фонд может усилить и поддержать в дальнейшем. То есть мы не просто им даем возможность заниматься, мы дальше их помогаем продвигать в жизни. Скажіть, будь ласка, та чи поїдуть? От в мене, наприклад, виникає скепсис, коли я чую від вас, що задіюємо відомих людей. Та чи поїдуть відомі люди в Волочиськ, в Сатанів, в городок Хмельницької області, Чернівецьку, Закарпатську область? Зазвичай всі ці програми для відомих, за участі відомих людей, це лише можливість реалізації, можливість соціалізації дітей з великих міст. Знаєте, відомі люди є і в нашому Хмельницькому, і в близлежащих больших городах. Я думаю, каждый понимает, что такое внимание необходимо и для детей в маленьких городах. И мы все-таки, наш фонд показательно, проводя эти мероприятия в Киеве и в других городах, сейчас у нас планируется тур по Украине, этим примером мы все-таки будем обращаться и к известным людям нашего региона. Я думаю, очень многим будет интересно поддержать эту акцию и поехать, все-таки поделиться опытом и в маленькие города, о которых вы говорите. Звезды бывают разные. Осталось только найти с ними дружеский диалог и действительно донести до них потребности в том, что их опыт очень необходим для других детей, как пример в будущем. Давайте переглянемо, як відбувалася сьогоднішня зустріч у Волочиську, а далі продовжимо розмову. Я нагадаю телеглядачам, що ми працюємо для вас у прямому ефірі 61 90 60 – це телефон нашої студії. Якщо у вас є запитання або ж міркування з зазначеної теми, чекаємо на телефонні дзвінки. А зараз, будь ласка, сюжет. Центр займається дуже важливою роботою, тому що в центрі знаходяться такі малозабезпечені верстви населення, діти-інваліди, пенсіонери, одинокі, малозабезпечені сім'ї, сім'ї, які потребують соціального супроводу. Ми надаємо соціальну реабілітацію, психологічну, педагогічну корекцію, логопедичну і також медичний супровід. Особисто мені я люблю бігати по магазинах в канцелярії, пошуках канцелярії. Thank you.
нагадаю, в прямому ефірі тема «Працюємо для вас» 619060. І сьогодні говоримо, що можемо зробити, аби запобігти соціальній смерті людей із маломобільних груп. Що можемо зробити, аби маленькі громадяни, які відрізняються від тих дітей, яких ми звикли називати нормальними, стати повноцінними членами суспільства. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях люди, які безпосередньо, не на словах, а на практиці, зустрічаються щоденно з такими родинами і намагаються їм допомогти. Отже, Олена Царенко, соціальний педагог Всеукраїнської громадської організації «Коаліція захисту прав інвалідів». Також до нас завітала Наталія Куценко, директор благодійного фонду «Об'єднання світових культур». Прошу вас, прокоментуйте. Ми побачили гарне свято для діток. Якщо поглянути глибше на проблему, що ви показали цим родинам, що ви їм запропонували, будучи там? Адже свято добре, майстер-клас на один день теж добре, але далі цей майстер-клас мав би перерости в системну роботу. По-перше, хочу сказати, що Центр надання адміністративних послуг міста Волочиська вже виявив бажання стати членом ВГО «Коаліція захисту прав людей з інтелектуальними порушеннями». А це понад 150 громадських об'єднань по всій Україні, а це можливість захисту, в першу чергу, від закриття або реформи таких центрів, які, можливо, зараз, як ви знаєте, є така інформація, що дуже багато закривається. По-друге, вони отримали можливість вже у жовтні, до Дня психічного здоров'я, фахівці мають можливість цього центру приїхати в Київ, отримати консультацію, навчити педагогів, щоб вони мали можливість, як у Європі, тобто досвід європейських країн, тому що там не вирізняють, там навчаються діти, як ми кажемо, і нормальні, і особливі в одному класі. Ось ця інклюзія, до якої ми прагнемо всією Україною, ось ця можливість, тобто бачити їх дітками, які хочуть радіти, які хочуть гратися. Так, акція пройшла, але співпраця залишається. Залишається, першу чергу, ми визначили потребу цього центру. А це означає, що в них є обладнання, яке вже зносилося протягом 13 років, не було ремонту. Будемо залучати спонсорів для того, щоб допомогти об'єднати цю кімнату Монтесорі, яка знімає стрес для діток з ДЦП, які відчувають постійне напруження м'язове. А також самого головне – це навчити педагогів працювати за новими методиками, за новими концептуальними планами. Є не тільки зараз реформа школи, але також йде реформа повністю системи освіти, інклюзія, об'єднання. Для того, щоб ці фахівці мали можливість навчатися, це буде тренінги проводитись неодноразово. І після цього вони вже мають ці всі знання, досвід імплементувати і допомагати ось таким діткам розвиватися. Найбільш вразила історія одного хлопчика, Сашка. Він сам робить ляльки-мотанки. Ще одна дівчинка-волонтер, яка нас співала, Владислава Мельникова, яка має невиліковну хворобу, гормональний такий збій в організмі. Якщо не давати їй медикаментів вчасно, дівчинка може впасти в кому. Вона переселенка з Луганська, яка як волонтер приїхала з нами. Для чого? Фонд зараз бере кідопіку цих дітей. Тобто акція як привід привернути увагу суспільству, а надалі визначення потреб організації, допомога із фахівцями і подальша плідна співпраця, яка не одноденна, а я думаю, вона буде довгою і тривалою для того, щоб хмельничани, поділяни, взагалі українці, маленькі українці з великим серцем мали можливість гарного майбутнього. І саме завдяки от небайдужим людям, цей художник Тарас Андрійчук, який надалі готовий співпрацювати. Тобто ми переростаємо ця акція в наступну в Хмельницькій міській лікарні, потім поїдемо Україною по лікарнях. І чим більше громадських організацій буде це проводити, долучайтеся до нас, будьте разом, приєднуйтесь. Ці соціальні ініціативи, як заберемо дитину з вулиці, як
змінимо життя на краще людей. Ось це підтримка геніїв цієї Владислави. Пишіть, звертайтеся. Можливо, є ось такі діти, які зараз в дуже скрутних становищах. Адже згідно статистики, кожна четверта українська родина зараз перебуває в скрутному становищі. Це і може бути чоловік в АТО, це і інвалідність дітей, де врешті-решт це соціальна скрута. Саме тому ми маємо зараз об'єднати всі зусилля всіх громадських організацій, журналістів, фахівців, педагогів, представників фонду, спільноти медійно, щоб зробити це не декларативно, а дійсно дієво. Скажіть, будь ласка, пані Наталі, власне, в Хмельницькій області інноваційні проекти, аналогічні проекти пілотні за підтримки і шведської сторони, і британського фонду, і USAID, їх було дуже багато. Багато центрів вже створено. На все потрібні кошти. І більшість вимог іноземців зводяться до того, що вони готові допомагати певний період часу, далі перекласти всі ці витрати на кошт, на плечі громади. Зараз який кошт працюєте ви? Хто вам допомагає реалізувати ваші ідеї? Адже можна приїхати раз, відгукнутися раз, другий, можливо, третій на запрошення благодійного фонду. Але для того, щоб хороший психолог працював на постійній основі, йому необхідно платити зарплату. Для того, щоб хороший психолог захотів поїхати в невеличкий районний центр, його треба зацікавити ще більше. За винятком того, якщо ця людина сама не пройшла, або цю людину, цього фахівця не торкнулася особисто проблема, що в її родині, в її сім'ї, в її життєвій історії була така особлива дитина або ж така особлива родина. Вы знаете, это действительно очень важный вопрос финансирования любого проекта в связи с тем, что на государство мы не полагаемся, что дальнейшее финансирование таких проектов социальных можно возложить на государство. Мы понимаем, что если это будет в каждом регионе, так как я уже говорила, мы начали уже переговоры с региональными социальными организациями, благотворительными фондами, где расписан этот проект, концепция этого проекта. Я думаю, под каждый проект все-таки работающий фонд, он может на постоянной основе находить все-таки меценатов, которые бы поддержали эти проекты, так же, как и делает наш фонд. Мы прописываем проект, также этот проект может быть выставлен на грант, так как средства грантовые будут заходить, непосредственно они все будут перечисляться на этот проект. И мы стараемся не помесячно закрывать финансирование этого проекта, более долгосрочные проплаты делаем, чтобы этот проект как минимум год, а дай Боже, и как можно больше лет он мог существовать. То есть мы возлагаем надежды на то, что общественные организации, благотворительные фонды, которые подключатся к такого рода проектам, они все-таки будут заниматься им, заниматься популяризацией этого проекта. И достаточно много людей, которые понимают проблематичность этого вопроса развития детей физического и культурного. И я думаю, очень многие все-таки будут поддерживать, потому что это проект, который отвечает за будущее нашей страны. Скажите, пожалуйста, чи можна всю цю інформацію знайти у вас на сайті? Конечно. Чим можете допомогти родинам або ж молодим людям, які мають оті от обмежені функціональні можливості? Яким чином працюєте, можливо, з уже діючими гуртожитками для родин, які потрапили в складні життєві обставини? Або ж з тими центрами, які вже є, зокрема, і в обласному центрі, в Кам'янці-Подільському, поруч біля Хмельницького Чорний острів маємо, де вже створені такі центри. Колись за грантові кошти, зараз вони діють за кошти місцевих бюджетів. Сейчас не могу сказать, с каким количеством организаций мы уже сотрудничаем, но ведем, так как мы берем сейчас уже региональные области по всей Украине, будем вести, конечно же, переговоры.
брать список их потребностей и выставлять у нас на сайте как адресная помощь. Если это индивидуальная помощь для больных детей, то есть запускается проект социальной помощи, непосредственно когда фонд занимается поиском меценатов для своих проектов, они сразу же будут показывать список людей, которым необходима все-таки адресная помощь на лечение той-либо болезни или покупки тех-либо медикаментов. Пані Олено, скажіть, будь ласка, скільки часу діє коаліція, що вже зроблено, якими добрими справами ви можете прозвітувати про свою роботу, аби переконати наших глядачів, наших мешканців, що ви інші, що ви не такі, як певні громадські організації, які досить часто декларативно, практично в кожній громадській організації можна побачити в їхньому статуті пункт, який би говорив про те, що ця громадська організація допомагає чи то інвалідам, чи то людям з обмеженими особливими потребами. Ви знаєте, я ще як і журналіст, як соціальний менеджер ВВ «Коаліція» можу сказати, що, мабуть, одна із найбільших потужних організацій в Україні – це Всеукраїнське громадське об'єднання «Коаліція захисту прав людей з інвалідністю». Це понад 150 організацій. До речі, ми зараз маємо можливість, завдяки можливості, які надав Поділля-центр, ваша програма, ще раз запросити ось ці маленькі організації, які створені, які працюють, роблять щось хороше для свого невеличкого кола людей з інвалідністю. Особливо наполягаю, особливо нас цікавить саме та група найбільш незахищені. Це люди з інтелектуальними розладами, люди із синдромом Дауна, з психічними хворобами. Саме ті, які є найбільш вразливими, тому що вони є, згідно закону України, недієздатними. Що зроблено за 20 років? Тобто термін 20 років вже каже про те, що це не організація одного дня і одного якогось гранту чи проєкту. За 20 років зробило дуже багато. Це в першу чергу завдяки співпраці з Мінсоцполітики, це імплементація законів, закон про опіку та піклування. Саме це з допомогою ось тих партнерів організації, які по всій Україні допомагали визначати потреби, що саме з чим стикається кожна мама, а вона стикається кожен день з безлічю проблем. І, до речі, до нас звертаються, наприклад, телефонують. От мені, коли ми проводили акцію «Соціальні послуги людям з особливими потребами», телефонував батько і каже: «Я живу в Дніпропетровську, син інвалід. Немає інтернату, а вести в інше місто, а що ви можете допомогти?» І саме тут наступає межа, коли громадська організація не може зробити те, що може зробити держава. Але наразі хлопчикам вдалося влаштувати, тобто ми відкрили там центр. Ось саме ось такі невеличкі, скажімо так, за кошт європейського гранту, невеличка організація, яка змогла допомагати таким діткам, які відривати його з одного міста в інше возити, це взагалі, або лишати там в інтернаті, батько не захотів. І саме тому ще одна акція – це петиція президенту про реформування. Зараз, до речі, ми співпрацюємо з Кулебою, Микола Кулеба – це уповноважений прав дитини, який також проводить активно і займає активну позицію з реформування інтернатних систем. Є і прихильники, побічники, ми зараз не будемо про це казати, але про нашу головну мету, щоб дитина, людина була у суспільстві, щоб були ось такі створені невеличкі центри, де б надавалися послуги, як, приміром, у Хмельницькому центр «Родина», який гарно працює, є членом ВГО «Коаліції», як тепер у Волочиську, де ми були і бачили на власні очі, що є велотренажери, є сухий басейн, є ЛФК-кімнати, масаж, але є великі потреби. І саме наша мета зараз – захищати ось ці маленькі організації, представляти адвокацію їх прав, звертатися можна. На сайт ВГО «Коаліції» є всі телефони, які, звичайно, телефонуєте в Київ, але вам нададуть консультацію, відповідь. По-друге, запрошуємо навіть вступати в членів організації, проплачуємо їм проїзд. Це також важлива складова, тому що не всі навіть можуть дозволити собі транспортні видатки. Я маю на увазі представників NGO, неурядових організацій. І саме головне – це ось наша зараз спільна співпраця з Фондом об'єднання світових культур,
які проводить, як і багато організацій намагаються щось робити, але є реальні кроки. 24 серпня стартував проєкт, якраз ми, до речі, співпрацюємо ще з Валерієм Михайловичем Сушкевичем, який також допомагає в ВГО коаліції. Тобто наша мета – не казати, що ми краще, ні. Наша мета – сказати, люди, матері, особливі організації, ті, хто зараз лишився, можливо, за межею існування, звертайтеся. Звертайтеся у ті організації, де вам допоможуть, де вам нададуть допомогу, об'єднають вас у велику, велику таку громадську організацію, яка захищатиме вас на найвищому рівні і в Верховній Раді, і, зокрема, в органах місцевого самоврядування. Тобто те, до чого ми прагнемо, щоб не закривати, а сприяти найкращим організаціям, імплементувати досвід такий, щоб люди, які там перебувають, як ми сьогодні, от, наприклад, на цьому прикладі Волочиського центру надання соціальних послуг, бачили, що вони там щасливі, вони там, ну, скажімо так, діти не брудні, діти одягнені, діти в нормальному фізичному стані. Є фахівці, провели ряд таких, що кімнати, ремонт, так, але вікна металопластикові поставлені, зиму вони зустрінуть. Тобто, знаєте, всі такі речі, крім них там нікого, вони на останній передовій. Все. І ми звертаємо, щоб такі ж звертаються до нас, ставайте скажіть, нашими, будь ласка, членами. Ви подорожуєте Україною, відвідуєте різні міста, обласні центри, невеличкі містечка, села. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки зараз забезпечена потреба у таких центрах в Україні? Скільки їх ще, на вашу думку, має відкритися? Або ж просто має змінитися підхід до роботи таких центрів? Ну, скажімо, ви знаєте, це дуже правильне питання в огляді того, що через реформування, через систему, яка раніше була, все фінансувалася з одного джерела, це державна. Зараз кожна місцева громада вирішує, чи потрібен їй цей центр, чи може вона його потягнути, чи ні. Потреба надзвичайно велика. З урахуванням того, що дуже багато родин отримали інвалідів. Це батьки, які пішли в АТО, деякі не повернулися, повернулися інвалідами. Як сказав пан Валерій Сушкевич, нарешті завдяки NGO, громадським організаціям, стало можливим законодавчо закріпити статус воїнів АТО, які резервістами були, отримали інвалідність, але не мали можливість отримати соціальних якихось послуг. Саме головне, щоб громади зараз не були байдужими, щоб от на сьогоднішній момент ця акція «Забери дитину з вулиці», нехай проводять усі наші, які ви назвали вище перелічені центри. Будь ласка, це прекрасно. І чим більше, а розумієте, потреба така велика, тобто кожна четверта родина в скруті. А це означає, що, як і у Волочиську, до цього центру треба ще таких 4. Тобто ми рахуємо простими такими викладками. Причому, що ми втратили? Ми втратили Крим, кримські організації, які були, які не можуть зараз сказати, що в них і як. Ми втратили Донецьк, Луганськ, інвалідські організації, які також мали можливість приїздити до Києва, навчатися, бути на семінарах, тренінгах і таке інше. Тобто ми багато чого втратили. На жаль, це набути, ну, повернути їх не є. Яким чином громадські організації, зокрема коаліція, може допомогти, аби зберегти такі центри? От ви зазначили, ми 20 років працюємо, класно. А ну, я приклад, зараз, да, чи один можемо приклад, ми зберегти, скажу, один Волочиськ, приклад, це виняток чи правило? Скажу приклад на Києві, в Києві, як зберігли унікальний міні-гуртожиток для людей з особливими потребами. Це просто приклад, коли Черновецький, за його головуванням, під час однієї з нічних сесій було продано землю під двоповерховим будинком, де знаходились люди з особливими потребами, це був міні-гуртожиток. Вони там, це не психлікарня, вони там жили, робили свічки, поробки. Приблизно такий центр, як Волочиську. Центр денного перебування, але там вони цілий день. Що зробили ВГО-коаліція? Завдяки тому, що це, тобто, одна організація взагалі дуже важко вижити. Особливо, коли питання стоїть землі, коли питання стоїть... Зрозуміло, але ми говоримо про всеукраїнське громадське об'єднання, яке об'єднує багато громадських організацій. Це Київ, крім Києва, крім столиці.
Саме головне – юридична допомога, юридична підтримка, представництво інтересів у всіх сферах, в Мінсоцполітики. Скажіть, будь ласка, чи може працівник з любого терцентру звернутися і просто зайти в Мінсоцполітики і вирішити своє питання? Ні. Ні. Це неможливо є. Вони, кожен, зараз лишаються сам на сам своїми проблемами. Що ми їм пропонуємо? Ми їм пропонуємо адвокацію прав відстоювання. Тобто це означає, що вони не від свого імені будуть виступати вже, а від імені ВГО коаліції, яка понад 150 організацій, яка має... Скільки вже зроблено? Можете сказати? Скільки вже захищено таких центрів? Ну, я скажу, що те, що збереглося... Окрім столиці. 150 організацій, вони не розвалилися на сьогоднішній момент. На жаль, 50 організацій – це які були в Донецьку, Луганську і Криму. Через військові дії, через війну, яка йде на Сході, втрачені. Але і хоча з ними є стосунки, їх зрозуміло, підтримали. Не оголошена да. війна, а 150 організацій, 150 проблем. Організацій вдалося зберегти, надати їм можливість, якщо були якісь проблеми юридичні. Ну це я і надалі думаю, що ми будемо в такому ж ключі працювати, тому що, знаєте, одна людина, доля однієї людини важлива, а коли організація об'єднує понад 19 тисяч осіб, і коли це вже голос одиниці, він не є чутним. Зараз за цим, за війною в АТО, за скаліченими душами, за понівеченими сім'ями, родинами, знаєте, це вже біль, вона, можливо, дітки з особливими потребами вже не так зараз викликають якоїсь такої, да, дійсно, ми вже звикли з цим болем жити. Але коли вони знають, що за них хтось вступиться на рівні держави, тобто це означає і підтримка Всеукраїнського громадського об'єднання, це означає і підтримка уповноваженого прав людини з інвалідності пана Валерія Михайловича Сушкевича, ми неодноразово з ним виїжджали. Тобто, ви знаєте, звичайно, не можна захистити всіх. Але якщо, от, приміром, сьогодні взяли під крило цю організацію, допоможемо дівчинці Владиславі. І ці маленькі кроки, вони, знаєте, крок за кроком ми здолаємо в Києві 142 дитини, які зараз безкоштовно відвідують з майстрами спорту, чемпіонами світу ці спортивні секції. Хмельниччина дуже гарно, просто позитивно, міська рада підтримує цю ініціативу, і ми також знайдемо, повірте, знайдемо ті родини, закликаємо зараз, до речі, ті родини, які мають соціальні скрутне становище, які відчувають, що є потреба займатися у хлопчика спортом, будь ласка, доєднуйтесь, долучайтеся до нашої акції, забередите нас вулиці. Тобто це саме для тих, хто є біженцем, переселенцем, хто переживає важку скруту, і хто є, ну, найменш зараз незахищеним, може отримати прихисток і хоча б можливість розвитися. Принаймні, мені здається, що, по суті, якщо вірити статистиці, кожна третя родина в Хмельницькій області є такою особливою людиною, родиною. Допомогти всім складно, разом з тим. Чи можете ви, чи маєте ви можливість допомагати тим громадським організаціям, які вже працюють, зокрема, в Хмельницькій області започаткований проєкт «Соціальне таксі», яке діє і для родин, в яких є маломобільні групи, і учасники АТО, і так далі. Чи маєте ви можливість допомагати як благодійний фонд тим громадським організаціям, які вже працюють понад 20 років, понад 10 років в нашій області, допомагаючи дітям з ДЦП, дітям аутистам, дітям слабочуючим, дітям слабозорим? Ну, я, наверное, хочу больше не ответить на вопрос, дуже а призвать коротко, организации, которые уже работают достаточно много лет и имеют потребность продолжать такие социальные школы. Я им хотела бы сказать, что вы можете обращаться к нашему фонду, мы рассмотрим ваши проекты и будем стараться их поддерживать. Що ж, дякую вам за гарні ініціативи, дякую всім, хто був із нами. Це була тема, на сьогодні вона вичерпана. Побачимось незабаром. Дякую.